Верховна Рада України прийняла в перешмучитині проєкт закону України про основи Національного спротиву 5.5.5.7. І це надзвичайно важлива подія. Надзвичайно важлива подія. Цей проєкт закону мав би бути поданий, розглянутий та прийнятий як закон вже багато років тому. Це в першу чергу. Явний сигнал всьому світові, що Держава Україна буде захищатися від будь-якого агресора. І в цьому буде приймати участь в тій чи іншій мірі все населення України. Бо це справа всього українського народу. У нас в нас 17 й статті Конституції сказано, що захист суверенітету та територіальної цілісності. Є справою всього українського народу. А далі сказано, що оборона України покладається на Збройні сили. Для того, щоб щось робити, треба бути готовим це робити, хотіти це робити і вміти це робити. Тільки тоді буде гарний результат. Так, от, захист територіальної цілісності та суверенітету. Це справа всього українського народу. Але багато хто з людей не вміє цього робити. Просто не вміє. Бо початкову військову підготовку проходили ще колись дуже багато років у школі. По-друге, нема системної роз'яснювальної роботи в масштабах всієї країни по зростанню. Рівня патріотизму, по е, таких питаннях, як чому треба захищати Україну, чому треба захищати нашу батьківщину, як це треба робити? Що є кінцевим результатом е, цього комплексу дій, по розбудові національного супротиву? Це не тільки сигнал всім, що ми будемо захищатися всією країною. Це підвищення рівня фактора стримуваності ворога. Бо коли ворог знає, що його чекатиме в цьому населеному пункті, наприклад, такі і такі військові частини та підрозділи, це одне. А коли ворог знає, що його ще чекатиме безліч людей всюди, які будуть. Здійснювати спротив будь-яким чином, хто як вміє, то це дуже стримує його. Офіційно, це називається фактор стримуваності. А ще це кожен громадянин України, який мотивований захищати, який мотивований допомагати захищати. Не всі ж мають захищати батьківщину саме з зброєю в руках. Хто як може. Хтось може і просто робити моральну підтримку. Це теж дуже важливо. Надзвичайно важливо. З чого складається національний супротив відповідно до концепції цього закону, Проекту закону? Поки. Три основні компоненти: це територіальна оборона, це рух опору. І підготовка громадян. Історія з територіальною обороною вже йде багато років. Вже багато було проєктів законів про територіальну оборону. Багато хто цим переймався, хто серйозно займався. Різні групи мали різні погляди, різні концепції розвитку територіальної оборони. Але було таке, що всі розуміли однаково. Треба міняти ту тероборону, яка є зараз. Бо вона не є ефективною. Давайте спитаємо, чому вона не є ефективною. Знаєте, в першу чергу вона не є ефективною, на мою думку, тому що вона не була виокремлена. Територіальна оборона наразі, допоки не прийнято закон 55-57, є. Компонентом сухопутних військ ЗСУ. Я не хочу сказати, що це дуже погано. Та ні, звісно ж, ні. Але одна справа бути компонентом сухопутних військ, і інша справа бути окремим родом сил. Більше з вас знають, але хто не знає, нагадаю. У Збройних силах України є три види сил: це сухопутні війська, авіація, флот. І є два окремі роди: род сил сили спеціальних операцій, радником команди якого я маю честь бути, і окремий рід військ, десантно-штурмові війська. А тепер буде третій. Окремий рід сил сили територіальної оборони. Що це означає? Це означає фінансування. Я дуже сподіваюся, що серед тих правок, які будуть розглянути, та дай Боже, внесені до другого читання обов'язково з'явиться і така, що фінансування окремого роду сил, ЗСУ, сил територіальної оборони здійснюється окремим рядком в бюджеті Міністерства оборони. Це дуже важливо. Це окрема організаційна структура, це скорочені ланцюги прийняття рішень. Бо командуючий ТРО тепер буде підпорядковуватись безпосередньо головнокомандуючому ЗСУ. З часом цей окремий рід сил буде мати свої фонди, свої полігони, свої казарми, все, що треба, свої парки, все. З часом, зараз неможливо це зробити просто за кілька хвилин. Тому що маємо, то маємо. Але ми починаємо процес змін. Ми задаємо новий курс розвитку. Прийняти закон це перший крок. А далі дуже багато роботи. у Кабміна, у багатьох центральних органів виконавчої влади, у дуже багатьох виконавців нижчих рівнів по розробленню державних політик, по розробленню підзаконних актів величезної кількості. Інших нормативно правових документів. І якщо десь в ключових точках прийняття рішень, рішення будуть прийняті невірно, тому що вони не були коректно опрацьовані, системно опрацьовані, то наслідки будуть важкі. В нас просто немає часу на погано підготовлені рішення. Це Рішки про територіальну оборону. І, до речі, дозвольте нагадати, що ще є проект закону 5558, згідно якому чисельність Збройних сил збільшується на 11 тисяч осіб. 10 тисяч йдуть в сили територіальної оборони, на 1 тисячу збільшується кількість сил спеціальних операцій. Чому? Тому що є другий компонент. Законопроекту про основу національного спротиву. Це рух опору. До недавнього часу дуже мало хто в нашій країні взагалі про це чув. Таємна тема. Рух опору, простими словами, це підпілля та партизани це ті дії, які проводяться на тимчасово окупованій території. І я підкреслюю, саме на тимчасово окупованій території. І це є справа сил спеціальних операцій від початку до кінця. Рухом опору займається ССО. І виникає начебто питання: а де ж як пов'язані між собою територіальна оборона, сили спеціальних операцій з їх рухом опору, а дуже тісно пов'язані. Тому що в територіальній обороні, окрім окремого. Роду сил ЗСУ ще є нова річ. Це добровольче формування територіальних громад. Дозвольте нагадати, в нас 1438 територіальних громад на підконтрольній території на нашій території. І там є десятки тисяч, може і сотні тисяч людей, які хотіли б і хочуть. Приймати участь в захисті України. Але як вони можуть це зробити? Вони в тій самій ситуації, в якій ми були навесні 2014 року, безліч людей хотіла захищати. Але не всі могли дозволити собі піти на службу, піти в Добробат, підписати контракт, піти в ЗСУ. Не всі могли так зробити. Але вони хотіли, вони патріоти, вони чесно, відверто горіли цим. Вони хотіли захищати Батьківщину, а тепер в них буде такий інструмент. Тоді вони, взявши в руки зброю, з одного боку захищали б Україну, але з іншого, вони ж миттєво поза законом. Миттєво поза законом. Це кримінальна відповідальність. Тепер, будь ласка, є такий інструмент. це Добровольчі формування територіальних громад? Чому добровольчі? Територіальна громада сама вирішує, створювати отакий загін чи ні. Інша справа, що військове керівництво буде приймати участь в таких питаннях. А скільки взагалі загонів треба по Україні? Де вони можуть бути? Отут керівництво територіальної громади, і, власне, сама територіальна громада має співпрацювати з військовим керівництвом. Підемо далі. Територіальна громада створила таке добровольче формування. Що треба, які можливості тепер відкрилися у будь-якого члена тергромади, для того, щоб стати членом такого загону, він. Має підписати контракт резервіста територіальної оборони. І я щиро сподіваюся, що ця правка теж буде розглянута та прийнята до другого читання. Не контракт добровольця, а контракт резервіста територіальної оборони. Раз. Він має скласти присягу. І це ще одна правка, яку теж. Сподіваюсь, буде розглянуто та прийнято. Не присягу добровольця, а присягу на вірність українському народові, після якої він отримує право на індивідуальну штатну зброю. Тоді він отримає, наприклад, автомат. Бойову зброю. Не мисливську, бойову зброю. Підписав контракт із територіальної оборони. Склав присягу, якщо ти не складав до цього. А далі медична комісія. Ще кілька тестів, психологічні тести, які скажуть, чим ти можеш займатися, в чому ти фахівець. щоб не втратити твій потенціал, а максимально його реалізувати, люди в такі загони йдуть тільки добровольно. Пам'ятаєте, вони називаються добровольче формування. Не може ніхто зверху ні військове керівництво, ні керівництво держави сказати громаді, ви зобов'язані створити такий загін. Ні, це справа громади. Хочете створювати? створюйте. Скільки там буде людей? Це вже буде вирішуватись підзаконними документами. Буде положення окремо про добровольчі формування тергромад. І інші документи. Далі. Перед цими добровольчими формуваннями стає, є, стають відповідні завдання. Це по-перше, забезпечення безпеки твоєї громади. Навіщо ти йдеш в цей загін? Ти житель цієї громади, ти знаєш цю територію. Найкраще за інших. Добре? І ти знаєш, де тут що, ти краще за інших зможеш захистити її. Ти орієнтуєшся на місцевості, ти знаєш людей. Ти першим дізнаєшся. Якщо якась ворожа ДРГ перевдягнена в цивільне, зайшла на вашу територію і почала робити якісь підозрілі дії, першими про це дізнаються мешканці громад. І вони не тільки подадуть відповідний сигнал, але й є дії, які вони мають виконати як члени добровольчих формувань своєї громади. Про зброю сказано в нас так, в проєкті закону, що зброя індивідуальна штатна зброя, не мисливська. До речі, щодо мисливської, 5557 дозволяє використовувати мисливську зброю, власну мисливську зброю для виконання завдань територіальної оборони. Щодо індивідуальної штатної, бойової зброї, Сказано так, ця зброя зберігається в пунктах постійної дислокації або у визначених місцях зберігання. І це ще одна поправка, яку, я сподіваюся, теж буде розглянута та прийнято. Повернуться до такого формулювання, як при відповідних умовах, тобто при введенні в дію плану територіальної оборони. Бійці, особовий склад Сил територіальної оборони ЗСУ та члени добровольчих формувань територіальних громад отримують право на зберігання індивідуальної штатної зброї за місцем проживання на час виконання завдань територіальної оборони. І не треба буде вже їхати в ППД чи у якесь інше визначене місце зберігання, вдома зброя. На час виконання завдань територіальної оборони. У відповідності з законодавством України. Про територіальну оборону трохи розказав, про Рухопору трохи розказав. Давайте ще раз уточню: де ж оця, де ж, що ж поєднує Сили спеціальних операцій з територіальною обороною. ССО буде не тільки. Приймати участь в підборі кадрів на керівні посади добровольчих загонів територіальних громад, сили спеціальних операцій ще й будуть приймати участь у підготовці особового складу. Для чого в проєкті закону сказано: в ході відсічі збройної агресії. Особовий склад Сил територіальної оборони та члени добровольчих формувань територіальних громад можуть залучатися до окремих операцій руху опору. Ось для чого. Ось для чого. І тут відразу постає ще одне дуже важливе питання, яке часто задають. Якщо ви кажете, що рух опору це підпілля, наприклад. А як можна задіяти людину в роботі підпілля, якщо вона є членом бійцем територіальної оборони, вона ж, всі ж про неї знають, так опору – це не тільки підпілля. Там дуже багато яких дій та операцій різних є. І члени добровольчих формувань територіальних громад і бійці Сил територіальної оборони можуть бути задіяні в Забезпечені деяких операцій. Зайшли на тимчасово окуповану територію, допомогли щось зробити корисне для нашої держави і вийшли звідти. Це тільки один приклад, а прикладів багато. Але положення порухопору, воно, звісно, певною частиною буде таємне. Там багато речей складають державну таємницю. Давайте третій і останній компонент підготовка держави. Підготовка населення до спротиву це відповідальність Кабміну. Це дуже серйозна справа. Це і програми подго... загальновійськової підготовки, які будуть ділитися на початкову, базову. Це і робота роз'яснювальна в масштабах всієї країни. Вибачте, скажу так, ідеологічна підготовка. Ідеологічна робота в хорошому сенсі, не, про, не просто пропаганда, ідеологічна підготовка, щоб у людей були прості відповіді на запитання. Чому я не маю бути байдужим? Чому не можна бути байдужим? Чому треба захищати? Чому треба допомагати захищати? А в нас дуже багато байдужих людей. І це величезна проблема. То держава має робити серйозну, серйозну роботу, щоб готувати населення до спротиву проти будь-якого агресора, підвищувати рівень обороноздатності, підвищувати рівень стримуваності агресії. Власне так, дякую за увагу.